І продовжуємо нашу конкурсну програму. Наш наступний учасник почав минулого разу зніматися в новому серіалі під назвою «Танці, танці». Окрім танців, сьогодні дивимося другу серію. В головних ролях Олександр Нікітін, Катерина Трішина і маленька юна співачка Вікторія Литвинчук, до речі, мрії якої вже почали збуватись. 63-30 плюс 32, кадр 1, дубль 1. Давай, садись. Это наша съемочна площадка. Я вам хочу ось це подарити Катю і Сашу. І хочу, щоб вам принесло воно удачі. Пойдем. Ти ж не видел никогда, как кино снимали? Ні. Він дуже гарний, добрий. Все дуже гарно розказує. Это вот дом, в котором живет мой герой. Чтобы твоя мечта осуществилась, мы репетируем по ночам, либо рано утром. И как-то силы берутся непонятно откуда. То Катя от меня берет силы, то я. У нас же тут в сериале много всяких людей снимается. Я тебя хочу познакомить. Это Вика. Очень приятно. Вот. Я побачила Аню Лорак, в мене просто все заніміло, я не можу співати, все забула. Знаю, серце розірватися може, любя. Это как с душой настаться, жить без тебя. Голос просто не витримував. У мене на очі вийшли сльози. Супер! Боже, такий голос гарний, ж такий ух. Про такий сюрприз я даже не мріяла. Мы же банда. Давай. Давай. Раз, два, три. Хочется какой-то такой проект, чтобы мы были втроем. Катя танцевала, я играл, а Вика пела. Як завжди, я буду по одній оголошувати секретні оцінки пар конкурсантів, і врешті-решт ми дізнаємося імена тих, за кого будуть голосувати наші глядачі протягом наступного тижня. Отже, пара, яка отримала секретну оцінку 10 із сумою 40 балів, перемогла у другій програмі нашого проєкту. Це Руслан Гончаров і Тетяна Токар. Пара, яка отримала секретну оцінку 10 із сумою 40 балів, продовжить змагання у нашому шоу. Це пара Олександр Нікітін і Катерина Трішина. Пара, яка отримала секретну оцінку 9 із сумою 37 балів, спокійно готуватиме танець класичної програми для наступної передачі. Анна Біссонова і Олександр Лещенко. Пара, яка отримала секретну оцінку 9 із сумою 36 балів, починає дякувати долю і журі за прихильність. Це Аліна Гросу і Арно. Пара, яка отримала секретну оцінку 8 із сумою 35 балів, зупиняється за крок від дуелі. Це пара Фагот і Євгенія Колесніченко. Пара, яка отримала секретну оцінку 7 із сумою 30 балів, потрапляє на дуель. І її подальшу долю буде вирішувати глядацьке голосування. Це пара Лідія Таран і Олександр Охріменко. Перед вами дві пари. Зараз все в їхній кар'єрі на нашому паркеті залежить від секретної оцінки. За тиждень ми дізнаємося ім'я пари, яку недооцінило журі. Ця пара за тиждень вийде на паркет під гаслом «Журі на мило». Завдяки секретній оцінці 8 і сумі 35 балів не потрапляє на дуель. Наталя Добринська і Дмитро Паладій.
Для повноти результату скажу, що секретною оцінкою 8 і сумою 30 балів пара Анастасія Приходько і Кирило Радостів потрапляють на дуель, де за тиждень зустрінуться з парою Лідія Таран та Олександр Охріменко. Ну що ж, як відчувають себе новоспечені дуелянти? Дуже добре, повна мобілізація. Я хочу сказати швиденько Віці, нашій дівчинці золотій, щоб вона не хвилювалась, ми будемо ще більше працювати в залі, і все буде добре. Ніхто не сумнівається. Настенька? Ну, ми все будемо робити для того, щоб дітські мрії осуществлялися. Я абсолютно не переживаю, тому що я знаю, що ми зробимо все, щоб її мрія збулася. Шановні ось глядачі, так. Перед вами дві пари, і у вас протягом наступного тижня буде можливість врятувати хоча б одну з них, щоб вона продовжила боротьбу у нашому шоу. А наші телефонні лінії знову відкриті, і ми знову починаємо наше голосування. Отже, голосуйте. Лідія Таран, Олександр Охріменко, насилайте цифру 1 на номер 1110 і дзвоніть 8-900-118-0001. І за Анастасію Приходько та Кирила Радостєва насилайте цифру 2 і дзвоніть 8-900-118-0002. Протягом наступного тижня, аж до кінця наступної програми, наше голосування триває. Ну що ж, ми дякуємо нашому гостові Ігорю Крутому. Дякуємо за ці чудові композиції, під які так красиво танцювали наші конкурсанти. Це б не було можливо без ваших композицій. Дякуємо вам. Народний артист Росії Ігор Крутой. Ну, а наступної програми ми побачимо вальс, фокстрот, квіз-степ. Ми побачимо все найцікавіше. Ми побачимося рівно за тиждень на каналі 1+1. Це проект «Танцює для тебе битва хореографів». До зустрічі! Нехай вам щастить! І кадрами хмари на небо екран пливуть, але не зупиняється серце, і втрачені сенси вмикаються через пульт.